20 боєприпасу. Тут лежав якраз. Будемо їхати в кар'єр зривати. Що виявили? 20-мм снаряд. Це було виявлено, ось він тут лежав якраз. Ось залишки навіть оставалися ще ці. Виявив мешканець міста Полтави, він приїжджав гаєве до когось в гості. Він, я не знаю, коли він виявив, повідомили нас від скорок. Згідно заявки, яка надійшла від райдержадміністрації, було вказано 20 боєприпасів. Вони були вивезені на підривний майданчик.